Версії щодо причин падіння літака оприлюднили у Львові. Трагедія, я нагадаю, сталася у п'ятницю о 7 ранку. Ан-12 розбився, не долетівши до аеропорту 1,5 кілометра. Загинуло 5 людей, 3 вижили. Чому сталася трагедія, з'ясувала Христина Гашенко. Околиці села Сокільники. Місце трагедії під наглядом нацгвардійців. До літака досі нікого не пускають. Територію обгородили червоною стрічкою. Нікого, окрім рідних, не пускають і до палат з постраждалими. 3 чоловіків у одній з міських лікарень Львова. Їхній стан стабільний, життю нічого не загрожує, кажуть медики. Один з пацієнтів, який був найважчий і до цього часу перебував в реанімації, сьогодні вже переведений і продовжує лікування у хірургічному відділенні. Але ще усі пацієнти будуть потребувати досить тривалого стаціонарного лікування. Жодних свідчень про авіакатастрофу правоохоронці від потерпілих не отримали. Кажуть, через травми вони не можуть говорити. Тим часом у головному управлінні поліції Львівської області версію падіння Ан-12 через брак пального відкидають. Мовляв, у баках керосину вистачало, щоб долетіти на дозаправку до аеропорту. Про перевантаження борту також не йдеться. Основні версії слідчих – помилка пілота чи командно-диспетчерського пункту, погані метеоумови, а також несправність літака. Цей літак не падає от як камінь просто. Він все рівно приймає посадку. Якщо б не ті дерева, він би сів, ну, можливо, не з такими наслідками. Тобто ми розуміємо, двигуни працювали, це ми вже бачимо, пальне було і залишається перегрузу, як ми розуміємо, що не було. Авіакомпанії, котрій належав літак, Державіаслужба України тимчасово призупинила ліцензію. Чи був справний Ан-12 і чи правда, що його експлуатували більше як півстоліття, невідомо. Представник авіакомпанії, який належав літак, спілкуватися із нами відмовився. Пояснив, що входить до комісії, яка розслідує причини трагедії, тож жодних коментарів не дає. Причину авіакатастрофи правоохоронці з'ясують після розшифровки бортового самописця. Його вилучили у доброму стані, неушкодженим. Втім, коли саме буде інформація, ніхто поки що не каже. Христина Ащенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.